У пані Олени за останні 18 років 18 дітей. Усі вони їй рідні, хоч і мають різні прізвища. Жінка каже, велика сім'я була її мрією. Я була маленькою, біля нас жили сусіди. І в них було 4 дітей. Мені так хотілося завжди, щоб нас було багато. А в нас з братом нас тільки 2. І, мабуть, це моя така дитяча мрія, яка збулася про велику родину. Всі діти до нас приїжджають. Всі приїжджають, привозять онуків. Бабуся глядить. Із 18 дев'ятеро мешкають у дитячому будинку сімейного типу. Серед них і 13-річна Катя. Дівчинка каже, любить тварин та мріє стати ветеринаром. Впевнена, мати велику сім'ю – це щастя, адже ти ніколи не почуваєшся самотнім. Тобі не сумно, ти можеш поіграти з братиками, сестричками. Ми гуляємо, допомагаємо мамі, і літом їдемо на річку, може в ліс поїдемо з мамою. Собирати гриби. Діти кажуть, чудово ладнають один з одним. Разом і відпочивають, і навчаються. Ділять все – від іграшок до хатніх обов'язків. 10-річний Артем зізнається, дуже любить допомагати мамі. Поливаю цвіти, потім воду їй носю, ну, якщо їй щось там треба ще зробити. Рву бур'ян, загрібаю. Наскільки от у вас хороші стосунки з мамою? Ну, 100%. Утім, бути слухняним завжди і в усьому неможливо, та й невесело, додає Артем. Свариться колись чи не свариться? Ну, буває, коли ми її не слухаємося. Ага, в чому ви можете її не слухатись? Не хочемо уроки вчити. Ще коли ми балакаємо, а мама каже, щоб тихіше було, ми все одно балакаємо. А потім получаємо. Діти кажуть, всі вони – справжня, велика та щаслива родина. Мама і тато їм – рідні. 13-річний Льоша впевнений, їх об'єднує не одна кров або прізвище, а спільні традиції та відпочинок. На річці ми плаваємо, перепливаємо, кудись граємо з м'ячиком. На полі ми футбол, на турниках, на тарзанки. Ну, мені нравиться свята. Як ми собираємося, папа діле шашлик, жаре, дівчата чистять картошку. Ми ще сідаємо за стіл, сміємося, розмовляємо. Потім вже включаємо музику, танцюємо. У родині є цікаві традиції, ділиться мама Олена і додає, завдяки їм сім'я нерозлучна. А в нас є така традиція, я там з кожним можу десь уєдинитися, і ми там про щось поговоримо, те, що нам цікаво тільки двом буде, щоб інші не знали і не чули. Був такий випадок, хотіли Вову всиновити, він був ще дуже маленький, але він не захотів. Його запитали, і він не схотів. Він сказав, у мене є мама. Завдяки таким, як пані Олена та її чоловік, 1876 дітей Дніпропетровщини знайшли батьків. В області функціонує 187 дитячих будинків сімейного типу та 301 прийомна сім'я. Ми розвиваємо сімейні форми виховання, бажаємо, щоб кожна дитина проживала в сім'ї та відчувала підтримку, повагу та любов до неї. Щасливого дитинства кожному бажають Ксенія Семененко, Олег Радіонов та весь телеканал «Відкритий».